Звітувати у цій залі, це стосовно зриву спецоперації по вагнерівцям. Нас, українців, цікавить, хто з цієї парочки, пан Зеленський чи його секретарша Єрмак, злили цю спецоперацію. Пане Зеленський, ви можете скільки завгодно призначати своїх друзів, знайомих на керівні державні посади, але ви перетворюєте цю країну на мафію. На філіал мафії. Добре, що є такі люди, як пан Тищенко. Що це відбувається? Зупиніться. Зупиніться, відпустіть. Ви робите? Петро Олександрович, це парламентаризм? Ні, ви це знаєте. Це парламентаризм? Це парламентаризм? Пане Тищенко, що ви наробляєте? Що ви наробляєте, ребят? Дайте доказати людей. Я пропоную опозиційним фракціям зняти комісію.